Доброго дня, вельмишановні пані і панове. На превеликий жаль, за всією цією мішурою і машиною вознею, яка є дуже важливою, ми далі замовчуємо найпринциповіші речі, які сьогодні творяться в кулуарах Верховної Ради і у владі країни. Це дискусія про майбутнє, бути чи не бути сучасні демократичні українські держави. Йдеться про закон про вибори до місцевих рад, йдеться про зміни до Конституції. Шановні колеги, публічної дискусії не відбувається, а в кулуарах нам готують кота в мішку. Щодо виборів, які завтра закон має розглядатися, закон, який сам по собі був напівмірами, закон, який відновлює феодальну систему блоків, закон, який не дає можливості якісно порахувати вибори. Більше того, сьогодні хочуть додати до цього закону ще й те, що партії, які можуть брати участь у виборах, мають закривати 2/3 виборчих округів по цілій країні. Це не зможуть зробити локальні політичні організації, які мають повне право керувати в своїх регіонах. І це прикривається війною і небажанням участі у виборах на Донбасі. Але в поправках фракції «Самопоміч» говориться про те, що на Донбасі взагалі на сьогоднішній день під час війни не мають відбуватися ніякі виборчі перегони, тому що участь партій країни там є неможливою. Найголовніше, що також хочуть додати до цього закону ще одну біду – не скорочувати ради, які роздуті і непотрібні. Для чого це? Для того, щоб політичні проекти, а не партії, заробляли на цьому гроші. Тому, шановні журналісти, шановні громадяни країни, ми просимо вас за всіма тими важливими питаннями, які сьогодні штучно вип'ячують і штучно конфліктують в суспільстві, ми не виплюснули дитину разом з водою. Друга важлива річ – це Конституція України. Шановні колеги, це основний закон, який твориться не на один день, не для війни, який твориться для розвитку, миру і розвитку держави. На сьогоднішній день під гаслами, гарними гаслами децентралізації, планується небувала централізація влади. Переміщення дуалізму, подвійності, конфліктної подвійності, яка зараз є на горі між двома гілками влади, перенести вниз. Крім виконавчих комітетів рад, які будуть мати виконавчу силу, такою ж виконавчою силою мають нагородити і так званих префектів, які не тільки будуть мати виконавчі функції, а вони будуть ще мати контролюючі, координуючі функції, які сьогодні мала прокуратура. Це є нечесно. Це руйнація ідеї місцевого самоврядування. Крім того, президент країни, який би він добрим чи поганим не був, не повинен розпускати ради своїм особистим рішенням. Це є воля людей. І під прикриттям боротьби з федералізацією ми насправді руйнуємо демократичний устрій цього волелюбного народу. Узурпація на цих територіях ніколи не перемагала. Останні 24 роки показали те, що проти узурпації було пряме народовладдя, яке є деструктивним. Тому цій країні потрібна конституція, яка б дозволяла управляти державою, шануючи і поважаючи людей. Тому, шановні колеги, ми просимо вас бути дуже і дуже уважними. Як сказав Олег, зараз є два найважливіших завдання. Перше – це прийняти закон, який дозволить гарним принциповим людям ставати урядниками в своїх містах, селах, містечках. І друге, який дасть повноваження цим новим урядникам, новим представникам місцевого самоврядування провести справжнє творення цього місцевого самоврядування шляхом поправок до Конституції. Є ще третє, дуже важливе завдання, яке «Самопоміч» вважає одним зі своїх ключових пріоритетів – це прихід на керівні посади в правоохоронних органах справжніх керівників. Людей, якими будуть не корупція керувати, а людей, які будуть шукати собі подібних і починати реальну боротьбу з цією корупцією. «Самопоміч» не погодиться з призначенням кишенькового голови СБУ. «Самопоміч» не залишить тему необхідності відставки генерального прокурора і міністра внутрішніх справ.
Це є завдання, які ми ставимо на літо для себе і для наших партнерів по коаліції. Поки ніякої коаліції, по великому рахунку, як і парламенту, і держави немає. Бо ними далі править корупція. Саме через те, що Генеральна прокуратура, МВС прикривають цю високопосадову корупцію. Тому для нас вкрай важливо впродовж літа вирішення всім суспільством разом з політичними представниками цих трьох завдань. Нормальний закон про місцеві вибори, який відкриє дороги в місцеві ради для порядних принципових людей. Великі повноваження, справжнє місцеве самоврядування в Конституції і прихід на керівні посади в правоохоронні органи справжніх борців з корупцією, а не імітаторів. Ми будемо домагатися виконання цих завдань і разом з людьми ми обов'язково цього доб'ємося. Дякую. Запитання. Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка. Дякую вам.